вітайте. Дуже круто. Боже, подивіться, яка краса. Так, зніміть, будь ласка, я виннику покажу, він змазає. А тепер всі піднімаємо руки і поїхали зі мною. Давайте, чаклуємо. А желати я вам буду щастя, здоров'я, радості багато, грошей, мужчинам гарних жінок, жінкам гарних щедрих, багатих чоловіків. І ми разом перетворюємося всі, хто свідетелі полякова. Я не могу без сына, а он обыкновенный, и пашу на шлёпку.